Це мій другий чемпіонат світу. Я їздив у 17-му році і став третім. І в цьому році теж я поїхав і став третім. Бої були важкими, в принципі. Всі спортсмени високого класу, всі хочуть стати першими. Я провів перший бій з іранцем, другий з норвежцем і третій бій провів з грузином. Грузини я поступився і став третім. Підготовка до змагань теж була важка, тому що я був травмований, 4 місяці пропустив і з цього року почав займатися знову. Готуватись, виграв чемпіонат України завдяки своєму тренеру і своїм здібностям. І далі поїхали ми на збори, на Кубок України і на чемпіонат світу. Рахуючи, що це у Ярика був перший виїзд на чемпіонат світу, він до цього виграв Кубок світу, Кубки Європи він виграв, а це був перший чемпіонат його. Результати, я задоволений результатом, тому що це там зібрались найкращі в світі бійці, будемо говорити. І Америка, і Бразилія, і Таїланд були, всі бійці були. В Ярика було 22 спортсмена у ваговій категорії. Ну, майже в усіх вагових категоріях було по 22 спортсмена. Третє місце – це мінімум 3 поєдинки треба було провести.